національний герой. Він був ідеологом, він був надихачем. І головний ворог для Росії та Польщі. Бандера – це злочинець, Бандера – це вбивця, Бандера – це той, хто працював з фашистськими окупантами. То чому ж і після смерті ім'я провідника ОУН залишається червоною ганчіркою для нашого західного і східного сусідів? Розберемося. Народився Степан Бандера на Івано-Франківщині у 1909 році. Дитинство майбутнього провідника ОУН припало на Першу світову війну, отже в школу він не ходив. Окрім того, хлопець хворів на ревматизм суглобів, тому не міг нормально ходити. Навчання в обсязі народної школи я дістав у домі батьків разом з сестрами і братами, користуючись несистематичною допомогою домашніх учителів. Так згадує своє початкове навчання Бандера. Незважаючи на це, у 10 років він зміг вступити до Стрийської гімназії, а на 4-му році навчання вже давав лекції гімназистам. Проте ревматизм давав про себе знати й надалі. Через хворобу він довгий час не міг вступити до скаутської організації «Пласт». І лише з 3-го разу йому це вдалося. Відтоді розпочинається його шлях за визволення України. У своїй автобіографії він згадує, як готував себе до випробувань, запихав голки під нігті та терпів. Уже студентом Львівської політехніки Степан Бандера став членом організації українських націоналістів, а згодом у 24 роки – краєвим провідником ОУН. То чому ж він став для Росії і Польщі ворогом? В період, коли Бандера був керівником, краєвим провідником організації українських націоналістів, а став він у 1933 році, було проведено кілька резонансних атентатів, політичних вбивств. Перша – ліквідація секретаря радянського консульства Олексія Майлова у Львові. Мотив – привернення уваги всього світу до Голодомору, сталінського геноциду на теренах України. Друге – політичне вбивство міністра внутрішніх справ Польщі. Броніслав Піратський через його якраз репресивну політику проти українців. Звісно, Степан Бандера їх особисто не вбивав, але брав участь у плануванні ліквідації. Чи Бандера безпосередньо виконував? Ні. А чи Бандера взагалі в житті вбив хоч одну людину? Ні. Таких фактів немає. Історик Володимир Бірчак каже, що теоретично Бандеру можна було б звинуватити у тероризмі, організації політичних убивств. Однак не в ті часи. Війна за незалежність, боротьба за свою державу ніколи не робиться в білих рукавичках. Чи так робили одні українці і українські націоналісти в 20 столітті? Як приклад, історик наводить польського національного героя Юзефа Пілсудського, який не нехтував у боротьбі за незалежність своєї країни жорсткими методами. Один день, криваву середу, Пілсудський разом з своїми друзями, побратимами, однодумцями вбили близько 80 чоловік. Це російські чиновники, поліцейські. У свою чергу, українські націоналісти, запевняє історик, переймали досвід польських революціонерів. Ще один міф про Степана Бандеру, що він зрадник, адже нібито співпрацював з нацистами. Історики вважають ці обвинувачення абсурдними, тому що двох його рідних братів німці закатували у концтаборі Освенцем. А співпраця ОУН з Німеччиною з 38 по 41 – це зрада боротьби за незалежність України спочатку проти Польщі, а потім СРСР. Ворог мого ворога є моїм другом. Потім Степан Бандера розпочав і активну боротьбу проти нацистів. А в січні 1942-го його спіймали німці та відправили до концтабору Заксенгаузен за прохолошений акт відновлення української держави. У неволі він провів 2 роки. Згодом Гітлер зробить йому пропозицію стати союзником Вермахту і воювати проти Москви. Але Бандера відмовився. І ОУН почало протистояти і Німеччині, і СРСР. У Кремлі так боялися впливу Бандери, що в 1959 році російський спецагент у Мюнхені вистежив провідника і підступно вбив. Агент, який вбив Степана Бандеру в Мюнхені 15 жовтня 1959 року, це Богдан Сташинський. Цікаво, що ліквідувати Степана Бандеру Росії вдалося лише з 8-го разу. Проте й після смерті його ім'я викликає страх у путінського режиму. Постать Степана Бандери відома і далеко за межами України. У Лондоні є музей українського націоналіста, а у 2019 році на сцені театру в Берліні показали хіп-хоп-виставу про провідника ОУН. Автори перформансу мали на меті пробудити глядачів питання – а чи справді Бандера таке чудовисько, яким його старанно зображають у Росії та Польщі?